У Дніпрі бухгалтери вийшли на акцію протесту, вимагають скасувати процедуру наказу Мінфіну, що містить критерії оцінки ризиків для зупинення реєстрації податкової накладної. Подібна акція також проходить у Києві. За словами протестувальників, ці критерії не носять в собі жодного економічного змісту, а також ставлять у нерівне становище малі та середні підприємства з великими платниками податків. Учасники акції переконані, дія наказу призводить до вимивання обігових коштів у бюджет і завищення податкових зобов'язань підприємств. Крім того, працівникам фінансових відділів доводиться працювати понаднормово, щоб оформити документи до кожної заблокованої накладної для податкових інспекцій. Як завжди, над бізнесом ставлять опити. І це видно очередний опит, але слишком не удавшийся. Оснований для відказу у багатьох підприємств немає. Некоторе руководство налогових інспекцій при зустрічі з бухгалтерами, руководством підприємства просто сміються в лицо і говорять, ви прийшли непідготовлені, ви там не вмієте, не проінформовані. Обвиняють підприємство, що якщо заблокували, значить у вас якась уже яма, скрутка, і нам просто не залишають вибору.